Сьогодні поговоримо, точніше розпочнемо говорити. Це буде перша частина заняття, присвяченого саме епілепсії. Тема дуже актуальна, особливо в останній час. Дуже багато нових даних з'явилося, нові підходи. Дуже багато таких слизьких моментів, увагу на яких точно треба вашу сконцентрувати. Давайте розпочнемо. Перший слайд. Бачите уверху емблему чи логотип цієї International League Against Epilepsy, тобто це така міжнародна ліга по боротьбі з епілепсією. Бачите, вона запроваджена була більше 100 років тому. І на сьогоднішній день це справді так. Вона є основною організацією, яка моніторить всі наукові дослідження, якісь проривні моменти, які у світі відбуваються. Якісь там винаходи щодо вивчення епілепсії, розробки якихось нових методів лікування, діагностики тощо. І з певною періодичністю ця ліга проводить конференції, з'їзди, конгреси, на яких і випускає наступну редакцію цих клінічних рекомендацій, протоколів, на яких базуються вже локальні місцеві протоколи щодо менеджменту епілепсії в кожній країні. І, по суті, все, про що ми будемо говорити сьогодні і наступного разу в другій частині, буде побудоване саме на рекомендаціях даної ліги. Це чітко усвідомлюйте, знайте цю особливість цієї нозології теми. Перше, що ми маємо розпочати, ми маємо сказати, що ж таке являє собою епілепсія і з чим ми маємо це поняття диференціювати. Бачите, визначення цієї ліги, що таке епілепсія. Це розлад мозкової діяльності, який характеризується стійкою схильністю до виникнення епілептичних нападів, а також різноманітними нейробіологічними, когнітивними, психологічними та соціальними наслідками цього стану. І ця презентація вже наступного разу, в другій частині, вона закінчиться. Тут останній слайд буде про різноманітні психічні захворювання, які виникають на фоні епілепсії. Тобто в цьому визначенні є точна доля правди. Коли ми говоримо про різноманітні когнітивні, психологічні, соціальні наслідки цього стану, і якщо хтось має досвід спілкування із епілептиком, то ви могли б помітити, що це в такому емоційному, психологічному стані особливі люди, і це зазвичай кидається в очі для звичайної здорової людини. Дуже часто вони так дуже гарно налаштовані в будь-якій ситуації, такі трохи розгальмовані, завжди трохи ейфоричні, але в окремих випадках може бути і інша ситуація, коли вони можуть бути агресивними, такими дуже серйозними, і тобто однозначно дана нозологія, дана проблема, вона відбувається і на когнітивній, і на емоційній, і на психологічній сфері у конкретного пацієнта. І однозначно ми маємо диференціювати епілепсію як окрему нозологію, яка наявна в МКХ-10, із так званим епілептиформним синдромом або епілептиформною активністю. Що це таке? В загальних словах, це електроенцефалографічне явище або реальний клінічний стан,
що нагадує епілепсію, але по суті не є нею. Часто епілептиформний синдром виникає внаслідок різноманітних причин. Найчастіше це можуть бути гарячка, особливо у дітей. Стан цей зветься фібрильними судомами, коли незріла нервова система, протиепілептична система не сформована в мозковій тканині, і цей такий потужний тригер для судом у вигляді високої температури тіла може давати такий клінічний стан. Потім травми голови, різноманітні інтоксикації, інфекції, метаболічні розлади і багато інших патологічних станів можуть призводити до появи, так скажемо, клініки дуже схожої на реальну епілепсію. І задача лікаря, який займається таким пацієнтом, розібратися і диференціювати. Тобто реально це епілепсія як окрема нозологія, або це такий синдромна річ, яка є проявом якоїсь іншої нозології. Окрім, так скажемо, неврології, психіатрії, нейрохірургії і інших наук, які вивчають проблеми функціонування мозкової тканини, є ще і епілептологія як окрема наука. По суті, це міждисциплінарна наука, яка може об'єднувати абсолютно різні аспекти із інших наук, про які я вже сказав. Це в першу чергу неврологія, педіатрія, психіатрія, нейрохірургія, нейрофізіологія, різні соціальні науки. І бачите, що зараз ми говоримо про окрему, єдину нозологію, один діагноз, і принаймні в Україні створена окрема спеціалізація, окрема спеціальність як лікар-епілептолог. Декілька десятків років тому хто цією епілепсією тільки не займався. Це були і неврологи, і педіатри, і психіатри, і нейрохірурги. Тобто, по суті, на межі дана нозологія багатьох наук, як ви бачите, знаходилася. І через це була така плутанина із спеціалістами. На сьогодні, в принципі, протоколами, так скажемо, розмежовані ці моменти, і є окрема спеціальність лікар-епілептолог, який і має займатися менеджментом епілепсії. Це може бути, сьогодні частіше за все, це лікар-невролог, який пройшов додаткову відповідну спеціалізацію. Може бути педіатр, або дитячий невролог, або психіатр. Але в будь-якому випадку лікар-епілептолог має мати спеціальні знання і досвід у діагностиці, дослідженні, лікуванні, веденні хворих на епілепсію. Тобто, коли ми маємо єдину нозологію у вигляді епілепсії, і єдину таку окрему і таку дуже індивідуалізовану спеціальність, як лікар-епілептолог, про що це говорить? Про те, що це досить така суттєва, серйозна проблема із багатьма аспектами, яка вимагає такого підходу. І це, як на мене, дуже гарно, тому що ми точно можемо підвищити якість як діагностики, так і лікування епілепсії. Пару слів про актуальність і про епідеміологію даного захворювання. На сьогоднішній день вона є третьою за поширеністю серед хронічних неврологічних розладів після хронічної цереброваскулярної патології та хвороби Альцгеймера. Це, знову ж таки, про щось говорить. Поширеність у розвинених країнах, бачите, від 5 до 10 випадків на 1000 населення, але в країнах, які розвиваються, дані щодо поширеності, вони дуже-дуже різняться. І зверніть увагу, 3,6 випадки на 1000
населення в Індії, в той час як в деяких сільських районах Нігерії поширеність може доходити 10 майже разів більшою може бути і доходити до 40 на тисячу населення. Знову ж таки, про що це говорить? Це говорить про економічний стан, про доступність діагностики, доступність взагалі медицини і таке інше. Знову ж таки, тут доводиться говорити про якість діагностики. В країнах колишнього СНД, це наша територія, бачите, також досить суттєво цифри різняться від 1 до 10 на тисячу населення. Ну і зверніть, будь ласка, увагу на останній пункт. От червоним виділив цей показник. Він, як на мене, дуже такий занепокоєння велике має викликати. Благополучна Європа на епілепсію страждає близько 6 мільйонів осіб. Це офіційна цифра, щоб до реальної наблизитися, то цю цифру ми маємо втричі помножити так точно. І зверніть увагу, із оцих офіційних 6 мільйонів осіб із епілепсією 40% не отримує належного лікування. Тобто це розвинені країни Європи, і майже половина хворих не отримує того лікування, якого потребує. Тоді, що там говорити про країни, які розвиваються, тобто, не знаю, як до цього відноситися, 21 століття, але ситуація не дуже гарна, навіть в благополучних країнах. Середня захворюваність складає близько 0,4 на тисячу населення. Кожна 20-та особа протягом життя мала хоча б один епілептичний напад. І в Україні, якщо говорити про нашу країну, близько 100 тисяч хворих на епілепсію нараховувалося, це статистика станом довоєнні дані, так скажемо. Значить, на епілепсію страждає приблизно 3% населення нашої планети. Як я вже сказав, особливо часті епілептичні напади у дітей, і це пов'язано із підвищеною судомною активністю. Вони дуже погано реагують на високу температуру тіла і, зрозуміло, що ці фібрильні судоми, вони частіше за все, в більшості випадків, на щастя, як такий епізод, про який дуже швидко забувають, і вони нічим поганим не закінчуються. Але зрозуміло, що там якийсь відсоток дітей, можливо, теоретична трансформація такого фібрильного судомного нападу в справжню епілепсію в майбутньому. Неможливо оминути досить цікавий момент. Це такі цікаві факти із історії вивчення епілепсії. Все почалося, принаймні перші, так скажемо, згадки про дану нозологію. Це Аюрведа Чарака Самхіта, це так званий ведичний період в античній індійській медицині, датується 4,5-1,5 тисячі років до нашої ери, і він перший, хто описав епілепсію, називав її на той час апасмарою, по-древньоіндійськи це означало втрату свідомості. І зрозуміло, що ніхто не знав ні про які каналопатії, генетичні аномалії і таке інше. І в ті часи в цій Аюрведі, в цьому медичній праці Чарак Самхіта писав, так скажемо, на той момент відомі аспекти, клініку, якісь здогадки про походження, якісь моменти діагностики і лікування епілепсії. Також у Британському музеї в Лондоні є вавилонські глиняні
таблички, які датуються 2000 роком до нашої ери, на яких, як вважають сучасні історики, описано безліч різних типів нападів, які ми диференціюємо і сьогодні. На противагу аюрведичній медицині Чарака Самхіта в даному випадку передбачалися надприродні причини захворювання. Кожен тип нападу був асоційований з ім'ям якогось духа чи Бога. Я не знаю, ми зараз говоримо про 2000 рік до нашої ери, зараз стикаєшся із пацієнтами, які і в 21 році думають, що хворого під час нападу треба чорною тряпкою накривати, тому що якийсь біс вселився в нього, і слава Богу, ще, я принаймні такого не бачив, щоб палкою били, що було в ті стародавні часи, коли намагалися вигнати із тіла пацієнта цього злого духа. І зрозуміло, що для лікування основний метод у ті часи було проведення різноманітних спіритичних ритуалів, знову ж таки з метою вигнання злого духа із тіла пацієнта. Наступний етап розвитку епілепсії, вчення про нього, це так звана грецька концепція, і бачите в лапках священної хвороби, яка, так скажемо, вперше була описана Гіппократом, це вже 5 століття до нашої ери. І Гіппократ перший сказав, що епілепсія не є священним захворюванням, в ті часи саме так її називали, і пов'язував його саме з ураженням мозкової тканини. Він рекомендував різні принципи медикаментозного лікування і говорив, що це хронічне захворювання і його вилікувати неможливо. І подивіться, яким чином він описував клініку даного нападу. Це про хворобу, звану як священна. Мені здається, вона не більше священна, ніж всі інші хвороби. Мозок цьому причина. Коли рідина від мозку відтікає через вени вниз, пацієнт втрачає свідомість, піна наповнює його рот, руки стискаються, очі закочуються, він стає нечутливим і в деяких випадках його кишківник спорожнюється. Тобто ви бачите опис класичного генералізованого тоніко-клінічного судомного нападу, про який ми також будемо далі говорити. Часто для опису людей із епілепсією також в ті часи використовувався термін селініцитай, тому що вважалося, що вони були схильні до впливу фаз місяця або місячної богині Селени. І, напевне, всі чули таке поняття, як лунатік. Із тих часів в цьому контексті і з'явилося таке поняття. І я не знаю, стикалися ви з такими моментами чи ні, але навіть сьогодні деякі бабусі, дідусі, коли вкладають онуків спати, вони зашторюють вікна, коли питаєш, навіщо ви це робите, дивно так на вас дивляться, дивуються і говорять, як же, не можна, щоб місяць світив на дитину. Коли питаєш, чому не можна, щоб місяць світив на дитину, вони ще більше дивуються і дивляться на те, як на божевільного, і говорять, що дитина може стати лунатиком. Тобто, знову ж таки, зараз я розказую про 5 століття до нашої ери, ситуацію і лунатиків, але і в 21 столітті із сучасним розвитком IT-технологій, різних наук і таке інше, ми досі стикаємося із оцими, не знаю, як їх назвати, людьми, які досі вірять в ці моменти. Більше 2000 років домінувало уявлення про якісь надприродні причини захворювання, і в Європі оцей святий Валентин, якому, коли там 23 чи 24 лютого присвячене ціле свято, він був не лише покровителем всіх закоханих, але й хворих на епілепсію у часи середньовіччя, коли він жив і працював.
Місця, в яких, як вважалося, він жив, ставали місцями паломництва для хворих із епілепсією. Вони, так скажемо, приходили, там терлися об ті каміння, дерева, де працював святий Валентин. Це Рим. Там він був священником Руфачі у Франції, там на місці того храма чи церкви побудували шпиталь для лікування епілептиків в майбутньому. Також в Бельгії, в Німеччині були такі місця, куди з'їжджалися хворі на епілепсію і вважали, що якщо вони побудуть там, то, так скажемо, позбудуться цього захворювання. В ті часи люди з епілепсією вважалися недоторканою кастою, часто каралися, їх били, знущалися, але деякі з них все ж таки домоглися успіху, стали відомими історичними особистостями або в гарному, або в поганому контекстах. І на цьому слайді можете таких відомих людей побачити. Це і апостол Павло, Будда, Сократ, Платон, Емпідокл, Магомед, Пліній, Юлій Цезарь, Калігула, Петрарка, імператор Карл V, Наполеон, Гендель, Данте, Ван Гог, Нобель, Достоєвський, Петро І, Ленін. Ці всі такі історичні відомі особи, у них, так скажемо, сучасні історики вважають, і принаймні є якісь докази, що у них були напади і можна говорити про наявність даного захворювання. Я зрозуміла, що це такі перші моменти там із пошуку, які я зафіксував. Кому буде цікаво, можете цей рядок значно продовжити за певного бажання. 19 століття. Після того, як неврологія відокремилася від психіатрії, концепція епілепсії як захворювання саме головного мозку стала повсюдно прийнятною, особливо в Європі і Сполучених Штатах. І в 1857 році був представлений перший протиепілептичний засіб, це був Бромід, і принаймні якусь ефективність він демонстрував, принаймні при деяких формах епілепсії, і зрозуміло, що почалося широке його використання. І в той же рік в Лондоні був організований перший госпіталь для паралізованих і епілептиків. І після цього розпочалось відкриття в інших країнах, також чи колоніями, чи госпіталями їх називали. Це і в Данії, в Англії, в Швейцарії, і в інших частинах Європи і Сполучених Штатів почали організовувати такі госпіталя, де принаймні забезпечували належний догляд, працевлаштування, ніхто над ними не знущався і не бив принаймні. Фундамент сучасного розуміння функціональних особливостей мозкової тканини під час епілепсії був закладений у 19 столітті в роботах Джона Хаглінгса Джексона. Тобто ось бачите його портрет. Це англійський невролог у 1873 році припустив, що судоми є результатом спонтанних коротких електрохімічних розрядів у мозку. Він також припустив, що характер судом безпосередньо може бути пов'язаний із локалізацією та функцією джерела подібної активності в мозковій тканині. І там буквально пройшло декілька років, і дві групи вчених окремо одна від одної в один і той же час. Це був Девід Ферре в Лондоні, і в Німеччині двоє їх було: Густав Теодор Фріц і Едуард Фіцих, які відкрили еклектичну активність мозку спочатку у тварин, а потім і в людей. А потім
Вже в 20-х роках ХХ століття в Німеччині психіатр Ганс Бергер розробив перший прототип електроенцефалографа, тобто сучасний прилад, який сьогодні є найбільш інформативним саме в диференціальній діагностиці різновидів епілептичних нападів, який може реєструвати біоелектричну активність мозку людини. Ну і електроенцефалографія виявила присутність електричних розрядів, що виходять із мозку людини, і також показала різні типи хвиль при них. І таким чином почався розвиток діагностики, розширилися можливості для нейрохірургічного лікування. І зрозуміло, що темпи вивчення даної нозології точно пришвидшилися в рази. Протягом першої половини ХХ століття основними препаратами для лікування епілепсії були фенобарбітал. Перший був використаний у 1912 році і до сьогодні використовується. І фенітоїн теж саме в 1938 році з'явився і з того моменту і до сьогодні активно використовується. Наступний момент – це класифікація епілептичних нападів. Знову ж таки, бачите, International League Against Epilepsy з 1981 року дана класифікація не змінювалась, тобто їй вже понад 40 років. Тут нічого складного, вивчати на пам'ять не потрібно. Просто коли ви стикаєтеся з окремою клінічною ситуацією, відкриваєте цю класифікацію, знаходите відповідний розділ. Дивіться, нічого складного. Дві групи основні – це перша парціальні, вони ж фокальні чи локальні епілептичні напади, і друга – це генералізовані. Перша група парціальних включає все прості парціальні напади, коли в більшості випадків, коли свідомість хворого не порушується під час нападу. І ці прості парціальні напади, вони можуть супроводжуватися різноманітними моторними симптомами, і бачите, які різновиди з маршем, без маршу, адверсивні, постуральні, фонаторні, тобто зараз про більшість з них ми проговоримо далі. Це можуть бути прості парціальні напади з соматосенсорними або якимись специфічними сенсорними симптомами, і знову ж абсолютно різних різновидів. Це можуть бути соматосенсорні, зорові, слухові, нюхові, смакові, якісь напади запаморочення, тобто це дуже індивідуально все. Прості парціальні можуть бути з вегетативними симптомами, якимись неприємними відчуттями в епігастрії, в грудній порожнині і таке інше, якоюсь лабільністю вазомоторів і так далі. І з психічними симптомами, коли на перший план виходить порушення якихось вищих кіркових функцій. Це дисфазії, дисмістичні, когнітивні, афективні, ілюзорні, структурні якісь моменти. Зараз також приклади далі будемо приводити по ним. Також прості парціальні, то була перша прості парціальні, далі йде складні парціальні напади. Коли говоримо про складні, то свідомість вже може порушуватися. Вони можуть починатися із простих парціальних, а потім хворий все ж таки втрачає свідомість, якщо допомога своєчасно не надається особливо. А взагалі-то в деяких випадках складні парціальні можуть стартувати і саме із порушення свідомості. І третя група – це парціальні напади із вторинною генералізацією, коли старт іде із простих парціальних і потім розповсюджується хвиля деполяризації патологічної на всю кору, і це призводить до вторинної генералізації. Це що стосується парціальних нападів. І друга група – це генералізовані епілептичні напади, яка включає абсанси, Петітмал, поговоримо про них. Можуть бути лише
із порушенням свідомості або з клонічним, або з атонічним, або з тонічним компонентом, з різними автоматизмами або вегетативними іншими симптомами. Окрім абсанців, генералізовані напади включають міоклонічні, клонічні, тонічні, класика тоніко-клонічні і атонічні, чи вони ж астатичні. Це вся класифікація, по якій ми працюємо і сьогодні. Також є класифікація епінападів, яка враховує етіологію. Знову ж таки, рекомендація даної ліги. І тут ми можемо виділити так звану симптоматичну епілепсію, яка є проявом захворювань частіше за все центральної нервової системи. І вважається, що це найбільш часті форми епілепсії саме у дорослих людей. Патологічний субстрат абсолютно різний може бути, і гіпоксія, аноксія, мультифокальним, коли там якісь наслідки енцефаліту, наприклад, або фокальним той же ж абсцес, або інший патологічний процес. Окрім симптоматичних епілепсій, також виділяють ідіопатичні, які характеризуються як захворювання, що не викликані такими очевидними причинами, як в першій групі, за винятком генетичної обумовленості. Характерний дебют у певному віці, чітко визначені клінічні та електроенцефалографічні характеристики, тоді можемо говорити про ідіопатичну епілепсію, що дуже часто в наших випадках і відбувається. І третій варіант – це криптогенні епілепсії, захворювання, коли взагалі неможливо встановити причини, або вони так приховані, що їх довести і подумати про них навіть неможливо в конкретному клінічному випадку. Також є класифікація епінападів за локалізацією. Знову ж таки, це рекомендація Міжнародної ліги по протидії епілепсії. Тут виділяють 4 основні групи. Це локалізаційно обумовлені, вони ж фокальні, парціальні, які характеризуються нападами, що мають якесь джерело, яке має конкретну локалізацію. Генералізовані, які характеризуються нападами із дифузним двобічним залученням півкуль мозку. Це той випадок, коли йде розповсюдження на всю кору майже. Третій варіант – це епілепсії та епілептичні синдроми, які неможливо визначити як фокальні або генералізовані. І спеціальні синдроми являють собою 4-ту групу. Далі, на цьому слайді ми підходимо до етіології. Поширені, ви можете бачити найбільш поширені причини епілептичних нападів, які виникли вперше в житті у конкретної людини. І тут в першу чергу доводиться говорити про первинні неврологічні захворювання, які можуть давати цю симптоматичну чи епілептиформний синдромокомплекс. Уже багато разів сьогодні сказав про доброякісні фібрильні судоми дитячого віку, та ж ідіопатична епілепсія. Зрозуміло, що наслідки перенесеної черепно-мозкової травми, цереброваскулярної патології або різних судинних мальформацій, онкологія, інфекційна патологія, віл-енцефалопатія. В цій лівій частині слайду ви можете бачити такі найбільш актуальні і часті захворювання, які можуть призводити до появи оцих перших в житті епілептичних нападів. Але окрім первинних неврологічних захворювань, ще є і безліч системних захворювань, які теж можуть провокувати підвищену епіактивність мозкової тканини. І це гіпоглікемія, гіпонатріємія, гіперосмолярні різні стани, гіпокальціємія, уремія, печінкова енцефалопатія, порфірія. Зверніть увагу на наступний пункт передозування лікарських засобів. Зараз окремо буде про них слайд. Синдром відміни лікарських засобів, глобальна церебральна ішемія, гостра гіпертензія
інтензивна енцефалопатія, говорили про неї, еклампсія у вагітних і гіпертермія, знову ж таки, не лише у дітей, але і у дорослих. В деяких випадках також може закінчитися розвитком епілептіформного синдрому першого в житті. Ну а ось цей слайд із, так скажемо, групами препаратів основними, які можуть спричинювати епінапади. І тут майже вся фармакологія. Значить, класично на першому місці знаходяться антихолінестеразні засоби. Основний такий класичний представник прозерин, і чого класичного на першому місці, тому що вони створені для того, щоб посилювати швидкість проведення нервових імпульсів, і це точно може провокувати епіактивність. Далі, антидепресанти абсолютно різні, і трициклічні, і моноциклічні, і гетероциклічні з різних груп однозначно можуть підвищувати епіактивність. Різноманітні антигістамінні засоби, ті ж нейролептики. Зверніть увагу на бета-адріноблокатори, які дуже широко зараз використовуються лікарями різних спеціальностей. Хіміотерапевтичні засоби, цитостатики, і зверніть увагу, я говорив про гіпоглікемію як один із таких провідних метаболічних розладів, які можуть провокувати епілептогенну активність. І в даному випадку інсулін також може її провокувати. Йдемо далі. Гіпоосмолярні інфузійні розчини, протитуберкульозні, бачите, один із основних представників ізоніазид. Місцеві анестетики, той же лідокаїн, прокаїн, етидоакаїн і таке інше. Метилксантинові сполуки, те, що часто використовується і в неврології, це мова йде про теофіліни, еуфілін у нас найчастіше ми можемо використовувати. Наркотичні анальгетики, антибіотики, фенциклідін і різні симпатоміметики. Тут в дужках кокаїн, ефедрин, екстазі. Понятно, що в медицині ми їх не використовуємо, але вони до цієї групи теоретично можуть відноситися. Але знаєте, що багато засобів з симпатоміметичною дією також ми можемо використовувати під час лікування якихось патологічних станів у наших пацієнтів. Основні етіологічні фактори епілепсії у відсотках. І дивіться, значить, така левова частка – це генетичні фактори, аж 65% зараз повсюдженості. Потім 10, майже 11% – це цереброваскулярна патологія, потім чи перинатальні ураження нервової системи у дітей 8%, залишкові явища черепно-мозкової травми 5,5, онкологія 4, дегенеративні захворювання 3,5, різні інфекції 2,5. Тобто, так для того, щоб орієнтуватися, питома вага наведена. Коли говоримо про патогенез, то завжди має місце так звана полігенна детермінована схильність до епілепсії, і сьогодні ми вважаємо, що захворювання є результатом, так скажемо, сукупного впливу генетичних факторів і факторів середовища. Сучасна неврологія вважає, що спадковий епілептичний синдром він обумовлений саме генетичними мутаціями з моногенним мендельним типом спадковості, головним чином за аутосомно-домінантним типом, коли фенотипічно виникають оці генералізовані форми епілепсії і рідше парціальні. І на сьогоднішній день ми знаємо, що існують так звані гени епілепсії. Це локально експресовані в центральній нервовій системі мутантні алелі, які призводять до
появи фенотипу, який характеризується повторними неспровокованими епілептичними нападами у такого пацієнта. Також є, так скажемо, органічні пошкодження, які будуть типові для певного віку, для періоду життя окремого пацієнта. І ці причини для розвитку епілептиформного синдрому, вони залежно від віку можуть відрізнятися, зрозуміло. Якщо ми говоримо про малих дітей, про так звані перинатальні пошкодження мозкової тканини, то тут основними причинами для розвитку епілепсії будуть інтрародова чи постнатальна аноксія або гіпоксія, різноманітні неонатальні метаболічні порушення або інфекції, дисплазія мозкової тканини в новонароджених, особливо якщо вони поєднуються із різними вірусними інфекціями, типу краснухи, цитомегаловірусної, герпетичної інфекції і або паразитарних захворювань, токсоплазмоз, понятно, що на першому місці серед них. Якщо говоримо про постнатальний період, це вже більш дорослі люди, то тут на перше місце приходять, знову ж таки, залишкові явища черепно-мозкових травм, інфекційних уражень нервової системи, метаболічних розладів, токсичні фактори, якісь тяжкі пролонговані судоми різного походження, токсемія вагітних. Це такі основні моменти, які можуть провокувати епілептиформний синдромокомплекс. Якщо говорити про літніх осіб, то тут понятно, що цереброваскулярна патологія, залишкові явища інсультів, або Альцгеймер, паркінсонізм, оці нейродегенеративні захворювання, і онкологія, зрозуміло. Ми знаємо, що в певних ділянках у конкретного пацієнта мозкової тканини можуть з'являтися так звані епілептичні нейрони, які, так скажемо, формують оцей тригерний механізм, формують оцю хвилю патологічної деполяризації, яка і провокує появу цих судом. Ці епілептичні нейрони збираються в епілептичне вогнище, формують його, і вони відрізняються від нормальних нейронів певними особливостями побудові. Під час мікроскопії ми можемо виявляти відсутність дендритних шипіків, збіднення аксосоматичних синапсів, спраутінг, тобто це аномальне розвітлення, так скажемо, і також нейроглія навколо і в цьому вогнищі епілептичному, тобто клітини, які забезпечують нормальну роботу нейронів, які входять в склад нейроглії і оточують оці епілептичні нейрони, вона також змінена. Кардинальними властивостями епілептичних нейронів є пароксизмальне деполяризаційне зрушення мембранного потенціалу, пов'язана з цим тенденція їх до деполяризації. І зрозуміло, що коли ця хвиля деполяризації виходить за межі епілептичного вогнища, тоді і може бути генералізація судом. Надмірна активація NMDA рецепторів призводить до порушення балансу збудження або гальмування із переважанням збудження, і все це зрозуміло, що тільки сприяє посиленню епіактивності. Сучасна епілептологія все частіше говорить про наявність так званих каналопатій під час розвитку цього хронічного захворювання у хворого з епілепсією. Всі верифіковані на сьогоднішній день форми епілепсії з встановленими генами відносяться до групи каналопатій, тому що вони обумовлені саме прямим пошкоджуючим впливом на іонні канали, які мають пряме відношення до механізмів поляризації мембрани нейронів. Все це діло вивчається в курсі фізіології, патофізіології, де ми говоримо про ті всі фази поляризації,
поляризації, реполяризації, деполяризації і таке інше, і їх порушення. Пошкодження калієвого М-каналу, який контролює в нормі активацію і інактивацію трансмембранного потоку іонів калію, поріг електрозбудливості нейронів і відповідь на синаптичне вивільнення нейротрансмітерів лежить в основі мутації генів. Бачите, ось два. І в результаті таких мутацій розвиваються доброякісні сімейні неонатальні судоми. Але це далеко не всі гени, в яких можливі мутації, і в мене тут насправді приховано іще після цього, іще 4 слайди із каналопатіями. На кожному 2 чи 3 варіанти поломки певних генів, які можуть давати епілептиформну активність у дитини або дорослої людини. Також важливе значення в розвитку поляризації та гіперполяризації відіграє активація іонного насосу, діяльність якого пов'язана з використанням енергії, і метаболічна недостатність, яка зумовлена, наприклад, гіпоксією нейронів, може також супроводжуватися переважанням деполяризації над гіперполяризацією і таким чином лежати в основі епілептогенеза. І знову ж таки, це от 2 останніх пункти, да? Це лише припущення, теорії, які точно не доведені, але більшість дослідників, епілептологів, вони вважають, що так скажемо, в мозковій тканині, в нашій центральній нервовій системі є так звана антиепілептична система. І бачите в дужках, які елементи нервової системи вони відносять до неї. Тобто вони говорять про ретикулярні ядра моста, мозочок, хвостате ядро, орбітофронтальну кору. І вважається, що ці структури вони можуть, так скажемо, попереджати розповсюдження хвилі патологічної деполяризації на всю кору. І вони говорять про існування цієї антиепілептичної системи. А тепер ми маємо поговорити про традиційні клінічні прояви. Да? І на першому місці, за частотою, напевне, стоїть генералізовані тоніко-клінічні напади, ще гранд-мал вони звуться. Складається із 3 фаз, тут нічого складного, не знаю, можливо, хтось і в реальному житті бачив прояви клініку цього генералізованого тоніко-клінічного нападу. Значить, тонічна фаза перша розпочинається із втрати свідомості, перед цим може бути аура, може бути без аури, і йде тонічне скорочення мускулатури, яке триває від 10 до 30 секунд, інколи до хвилини, супроводжується витягуванням кінцівок, вигинанням тіла з розвитком епістотонусу. Тобто хворий нібито може стояти на 2 точках, на голові і на п'ятах. Може бути ініціальний крик, який обумовлений тим, що йде спазм скелетної мускулатури, спазм міжреберних м'язів і сплощення діафрагми. Через це дуже швидко виходить повітря із легень, і в цей же час одномоментно спазмуються і голосові зв'язки. Через це може бути такий неприємний звук під час втрати свідомості і розвитку цього судомного нападу, такий клінічний симптом, який може ще додатково лякати оточуючих. Це діло все дуже часто, не дуже часто, а майже завжди супроводжується цианозом, прикусуванням язика. Хворий може впасти, отримати травму, зламати руку, розбити голову і таке інше. Якщо
Це досвідчений пацієнт із епілепсією, воно однотипно завжди все відбувається у них. Особливо, якщо є аура, якісь специфічні відчуття, які там передують секундам до розвитку втрати свідомості і нападу, вони можуть сідати, лягати, тобто вони вже знають, що через долі секунди відбудеться напад. І потім тонічна фаза, вона переходить в клонічну, коли розвиваються симетричні посмикування кінцівок. Триває, знову ж таки, від декілька десятків секунд, зазвичай до хвилини. Супроводжується піною з рота виділенням. Поступово посмикування стають все більш рідкими, після чого вони припиняються, м'язи стають млявими, і також мимовільне сечовипускання і дефекація може бути у такого пацієнта. І далі стадія третя відновлення, коли свідомість сплутана, вони такі сонливі, часто можуть скаржитися, як приходять до тями на головний біль, загальну млявість і сплутаність свідомості, оця така сонливість їхня аж до патологічної інколи може доходити, вона обумовлена саме набряком, ступіннем розвитку набряку мозкової тканини, яка завжди слідує за нападом. Повністю орієнтація відновлюється там через декілька десятків хвилин. В більшості випадків при ідіопатичній епілепсії або епілептичних нападах метаболічного генезу після нападу фізикальні обстеження не виявляють будь-яких відхилень за винятком тимчасового рефлексу Бабінського. Зіниці завжди реагують на світло, навіть коли порушена свідомість. Іноді можлива минуща однобічна м'язова слабкість у вигляді геміпарезу після нападу. Це так званий параліч Тодда, в деяких випадках Тодта називають, який вказує на осередкове ураження мозку і вимагає подальшого обстеження. Тобто, інколи студенти задають питання, якщо ніхто не помирає протягом нападу або після нападу, то навіщо лікувати і займатися такими пацієнтами? Це абсолютно неправильна позиція в корні, ви бачите, які наслідки може мати. Це захворювання. Після кожного нападу йде розвиток цієї біологічної реакції у вигляді набряку мозкової тканини, і протягом нападу дуже багато нейронів і інших клітин нейроглії гине. Тому однозначно ми маємо цей такий сучасний принцип take under control, тримати під контролем ці напади, принаймні намагатися нашими фармзасобами, а вони на сьогоднішній день такі можливості є, далі будемо говорити про це. Пацієнт із генералізованим тоніко-клонічним нападом, бачите, щось він напружився, явно у нього якесь відчуття у вигляді аури, і зараз він втратить свідомість, розпочнеться тонічна фаза нападу. Кінцівки витягнуті, в даний момент ми не зможемо їх зігнути через такий специфічний гіпертонус у скелетних м'язах, верхніх і нижніх кінцівках. Проходить декілька десятків секунд, і тонічна фаза змінюється клонічною. З'являється таке тремтіння поступово. Знову ж таки, декілька десятків секунд буде тривати. Може бути піна з рота, як я вже говорив, сечовиділення мимовільне, дефекація. Це вже клонічна фаза йде. А потім буде третя фаза, фаза відновлення. Ще одне відео. Пацієнт, бачите, права верхня кінцівка травмована, як результат, скоріше за все, падіння.
Пацієнт може щось говорити, кричати, може бути якийсь ротаторний компонент, у кожного це дуже індивідуально все проявляється, але перший і наступний напади вони однотипово проходять у конкретного пацієнта. Зрозуміло, що нічого пам'ятати, що відбувалося протягом нападу, він не буде потім. Ну, тут досить тривале відео із 2 чи 3 епізодами, вони схожі один на один. От ви побачили, яким чином воно проявлялося. Значить, і ще один хворий, тут такий явний ротаторний компонент, тобто подразнення має бути в правій гемісфері, і отак буде він кружляти, поки ця гіперстимуляція із правої гемісфери не припиниться. Зрозуміло, що після нападу нічого не пам'ятає. Тяжке ускладнення епілепсії інколи може бути у вигляді епілептичного статусу. І ви маєте знати, що це таке і наскільки небезпечний даний стан. Значить, це епілептичний напад, який триває без перерви понад 30 хвилин за визначенням Мілея, або серія нападів, які повторюються настільки часто, що в проміжках між ними свідомість просто не встигає повністю відновитися. І ось ви бачите електроенцефалограму, стрілками червоними показані ці напади, і дуже короткий межприступний період, коли дійсно просто до тями не може протягом такого короткого проміжку часу прийти хворий. Це невідкладний стан, епілептичний статус, тобто відсутність лікування може призвести до незворотнього пошкодження мозкової тканини за рахунок гіперпірексії, судинного колапсу або ексайтотоксичного пошкодження нейронів. І це привід для переведення хворого у спеціалізоване реанімаційне відділення, де є всі засоби для інтубування, введення в наркоз і таке інше. Далі рухаємося по класифікації, абсанси чи п'ятітмал. Це вже такий підрозділ генералізованих продовження нападів. Значить, що це таке? Переважно це спадкова форма епінападів, які зазвичай виникають в дитячому віці і, на щастя, дуже рідко тривають після нього. Тобто подросток, і на цьому припиняється в більшості випадків. Але у дорослих людей вони також можуть аж до кінця життя тривати. В деяких окремих випадках. Напади характеризуються короткочасною втратою свідомості на 5-10 секунд, яка не супроводжується втратою постерольного тонусу. Найчастіше відзначаються незначні моторні прояви. Може бути моргання або легкий поворот голови. Повна орієнтація негайно відновлюється після завершення нападу. Характерне провокування нападу гіпервентиляцією, і на електроенцефалографії під час нападу виявляються типові комплекси пік-хвиля частотою 3 на секунду. Тобто, яким чином це в реальному житті виглядає? Тобто, пацієнт спілкується з вами, потім у нього в одну точку фіксується погляд, він нібито замирає, і мова на півслові припиняється, і це може тривати від долей секунди до декількох секунд. Такі завмирання. Інколи вони навіть не помітними є для оточуючих. Зрозуміло, що пацієнт взагалі їх не відчуває. І як тільки оця гіперстимуляція минає,
із того ж півслова обірваного, да, мова продовжується, погляд оживає, і пацієнт весь оживає, починає там жестикулювати і таке далі. Тобто таким чином ці пітітмал проявляються частіше за все. Ну і от ці специфічні зміни на електроенцефалографії, оцей частокол чи тин, хто його як називає, тобто реєструються спалахи генералізованої, симетричної, синхронної і пік хвильової активності з частотою 3 ГГц. От, бачите, оцей частокол, да? Відведення з непарними номерами можуть відповідати електродам, розміщеним на лівій половині голови, а з парними на правій. От, і таким чином, от, коли бачимо такі зміни, то із певністю можемо говорити про наявність п'ятітмал. Далі парціальні напади йдуть. Я сказав, що перша група представлена простими парціальними. Да? Вони можуть починатися із різних моторних, сенсорних, вегетативних проявів, можуть бути часто клінічні посмикування м'язів обличчя, кінцівок, глотки, от, які спонтанно зрозуміло, що проходять, інколи можуть поширюватися або, ну, як в деяких книжках пишуть, марширувати, да, по кінцівці, тобто розповсюджуватися. Відображаючи послідовне залучення сусідніх ділянок моторної кори. Ну, зараз буде відео на наступному слайді, оте всім відоме, із джексонівською моторною епілепсією, так званим джексонівським маршем. От, із вегетативних симптомів, ну що там, лабільність вазомоторів ми це називаємо, да, коли там хворий в секунду блідіє, як білий стає, як смерть, то кажуть, да, і там в секунди це діло змінюється гіперемією, червоний, як рак обличчя стає. Гіпергідроз, мідріаз, блювання, бурчання в животі, нетримання сечі і абсолютно ще безліч інших вегетативних симптомів можуть супроводжувати таку хвилю деполяризації. Можуть бути, ну, як основний симптом, да, різні психічні симптоми у вигляді дисфазії, розладів пам'яті, ну тут дежавю, жемавю, ото відчуття, що ніколи не був у цьому місці, чи був, да, наоборот, нав'язливі думки або зупинка розумової діяльності, різні когнітивні дефекти, афективні розлади у вигляді страху, депресії, якесь безпричинне відчуття задоволення, різні галюцинації, ілюзії, тобто що завгодно, абсолютно, це все воно дуже індивідуальне і абсолютно однотипово у конкретного пацієнта і зразу в раз повторюється. Свідомість зазвичай не втрачається, може бути аура у більшості випадків перед нападом. Ну і от це відео, бачите, що гіперстимуляція походить із лівої гемісфери. Спочатку бачимо появу судом у правій верхній кінцівці, потім ця хвиля розповсюджується на всю половину тіла з протилежного боку. Бачимо, що хвора в свідомості, вона розуміє, що може впасти з ліжка, тримається лівою рукою за край ліжка, щоб не впасти. Це такий класичний вид джексонівської моторної епілепсії. Далі складні парціальні напади. От, частіше за все походять із скроні, і вони ще можуть їх психомоторними називати в деяких джерелах. Зазвичай складні через те, що порушується свідомість в більшості випадків, реактивність або пам'ять, і епінапад, як я вже сказав, виходить із скроні або із медіального відділу лобової частки. Симптоми абсолютно різноманітні і стереотипні для кожного пацієнта. Це такі класичні слова, і от в більшості ситуацій вони будуть доречними. Напад може починатися з аури. Це можуть бути різні відчуття неприємні зазвичай в епігастрії, якісь афективні у вигляді страху, когнітивні, дежавю, або сенсорні, типу нюхових галюцинацій. Потім порушується свідомість до 30 хвилин аж, але це аж інколи дуже рідко. Середня тривалість нападу там від декількох десятків секунд до 1-3 хвилин. Рухові прояви характеризуються координованою мимовільною
руховою активністю, яку називають автоматизмами. Зараз побачите її на наступному відео. У 75% хворих автоматизм проявляється оробуколінгвальними рухами, тобто якісь такі незвичні рухи, типу облизування, рухи губами, язиком. 75% хворих, зверніть увагу, зараз побачите це на відео. 50% можуть бути інші рухи, які залучають м'язи обличчя, шиї. Дуже часто пацієнт може сідати, вставати, кудись там збиратися, перебирати різні предмети, і якщо не надавати своєчасну допомогу, то досить часто ці складні парціальні напади можуть генералізуватися. Подивіться, не дуже якісне відео, але ідея зрозуміла. На обличчі, подивіться, вже вона облизнулася один раз, щось намагається говорити, зараз почне вставати, кудись збиратися, щось пояснювати, але після нападу вона не буде нічого пам'ятати, що відбувалося із нею протягом цього нападу. І бачите, зміни абсолютно ненормальні на електроенцефалографії. Бачите, як облизується вже декілька разів, так? Кудись встає, кудись їй треба йти. Це відео старе, бачите, там один із методів лікування було гіперстимуляція світлова. Тобто світили таким яскравим світлом, намагалися якось придушити цю активність. Не знаю, сьогодні ці речі не використовуються. Зараз побачите це все далі. Також є класифікація симптоматичних парціальних епілепсій, коли враховується анатомічна локалізація. У нас була тема із вами локалізація функцій в корі, де ми говорили про окремі частки мозкової тканини, лобову, тім'яну, скроневу, потиличну, подразнення яких могло провокувати специфічні епінапади. І бачите, знову ж таки, лобові, скроневі, тім'яні, потиличні. Зараз про деякі особливості в кожній з них ми з вами поговоримо і на цьому закінчимо цю першу частину цієї теми. Як ми можемо клінічно охарактеризувати саме лобові епілепсії, тобто імпульси, які патологічні виходять саме із фронтальної кори? Для них буде типовою виражена стереотипність нападів, раптовий початок нападів, частіше всього без аури, висока частота нападів із тенденцією до серійності, коротка тривалість їх, від декількох десятків секунд до хвилини, виражені нерідко незвичайні рухові феномени, педалювання ногами, хаотичні рухи, складні жестові автоматизми, відсутність або мінімальна післянападова сплутаність свідомості, нерідко виникати можуть у вісні. Типовою є швидка вторинна генералізація цих імпульсів. Симптоматична лобова епілепсія може бути у вигляді моторної форми,
коли імпульси виходять із передньої центральної звивини. Значить, що там може бути? Частіше за все це прості парціальні напади, що виникають контрлатерально вогнищу, переважно клінічного характеру, на кшталт маршу, то, що я вам показував про джексонівську моторну епілепсію. Це можуть бути тонічні напади у верхніх кінцівках, тонічні повороти голови і очей, післянападова слабкість у кінцівках, тобто мова йде про той параліч чи парез Тотте, така у вигляді інсультної симптоматики, із руховими чутливими розладами. Потім симптоматична лобова епілепсія може бути у вигляді апікулярної форми. Значить, це спричинене подразненням апікулярної зони нижньої лобової звивини на стику із скроневою часткою, тобто це межа фронтальної частки із скроневою. Можуть найчастіше виявлятися прості ороаліментарні автоматизми у вигляді смоктальних, жувальних, коктальних рухів, прицмокування, облизування, покашлювання, то все, що ви бачили на відео. Гіперсалівація супроводжується іпсилатеральним посмикуванням м'язів обличчя і може порушуватися мова або вокалізація. Також лобова епілепсія може бути у вигляді дорсолатеральної форми, коли подразнення відбувається верхньої та нижньої лобової звивини, задніх відділів нижньої лобової звивини, там знаходиться, в проєкції її знаходиться центр Брока. І дорсолатеральна форма, вона буде супроводжуватися адверсивними нападами у вигляді насильницьких поворотів голови та очей, контрлатерального осередку подразнення. Також говорили про цей симптом в структурі теми локалізація функцій в корі. І напади моторної афазії можуть бути. Потім наступна форма лобової епілепсії – це орбітофронтальна, коли подразнюється та ж сама кора нижньої лобової звивини. Будуть виявлятися вегетативно-вісцеральні напади, різноманітні епіастральні, кардіоваскулярні, респіраторні, фарингооральні автоматизми гіперсалівації, психомоторні напади у вигляді автоматизму жестів. Потім передня фронтополярна форма лобової епілепсії, коли подразнюється полюс лобових часток, призводить частіше за все до появи простих парціальних нападів із порушенням психічних функцій. І є цингулярна форма лобової епілепсії, як результат подразнення передньої частини поясної звивини медіальних відділів лобових часток, коли на перший план частіше за все виходять прості парціальні напади, частіше за все дисфорія, говорили про це в класифікації є, складні парціальні напади, автоматизми жестів, почервоніння обличчя, переляк, іпсилатеральні моргальні рухи, клінічні судоми контрлатеральної кінцівки, якоюсь такою симптоматикою буде цингулярна форма лобової епілепсії супроводжуватися. Потім є форма, яка виходить із додаткової моторної зони. Тобто, частіше за все будуть прості парціальні напади, нічні у вигляді моторних, мовних, сенсорних проявів і напади якихось архаїчних рухів у нічний час. Не можу пояснити, як це архаїчні рухи. Потім медіальна чи серединна форма із середніх відділів лобових часток можуть бути так звані лобові абсанси, це атипові абсанси із порушенням свідомості, раптовим перериванням мови, жестовими автоматизмами, руховою активністю. Це трохи інше, ніж я вам розповідав про П'ятітмал, так? Через це вони і звуться атиповими. Складні парціальні напади також можуть бути як прояв медіальної симптоматичної лобової епілепсії.
Наступна частка – це скронева. І, понятно, що скронева епілепсія може дебютувати у будь-якому віці, не обов'язково в дитячому. Да? Переважання тут ми будемо мати психомоторних нападів, ізольовані аури в більшій частині випадків, бачите, 75%, ораліментарні та кистєві автоматизми будуть типові, те, що я показував на відео із жінкою, яка вставала і облизувалася. Да? Вторинна генералізація можлива в 50% випадків, вже говорив про це, і відсутність діагностичної значущості рутинного електроенцефалографічного дослідження також характеризує цю скроневу епілепсію. А які ж найбільш часті форми, бачите, це амігдала гіпокампальне подразнення, да, цієї зони медіабазальна і поліокортикальна, вона ще зветься. Буде провокувати появу складних парціальних психомоторних нападів, коли виключається свідомість з амнезією, відсутністю реакції на зовнішні подразники, може супроводжуватися різними автоматизмами. Може бути прості парціальні напади, як моторні, так і сенсорні, з різними вегетативно-вісцеральними проявами, з порушенням психічних функцій. Далі латеральна чи неокортикальна форма скроневої епілепсії частіше за все супроводжується слуховими, зоровими галюцинаціями, нападами запаморочення, нападами з порушеннями мови. І скроневими синкопальними станами. Далі тім'яна частка і, відповідно, тім'яні епілепсії, вони можуть маніфестувати також, як і у скроневій епілепсії, як у дитячому віці, так і у дорослих людей. Початкові клінічні прояви частіше за все це переважно суб'єктивні якісь відчуття, які не супроводжуються порушенням свідомості і можуть бути обумовлені залученням до епілептичного процесу саме за центральної звилини. Мають коротку тривалість від декількох секунд до декількох хвилин. Клінічними проявами є елементарні парестезії, больові відчуття, порушення температурної перцепції, сексуальні напади, ідіомоторна апраксія, порушення схеми тіла. Тобто, бачите, знову ж таки, в темі локалізації функції в корі ми всі ці речі також проговорювали. І потилична епілепсія. Це, понятно, що тут зорові розлади будуть на перший план виходити. Да? Частіше за все відмічаються прості зорові галюцинації, пароксизмальний амавроз, тобто такі минущі порушення гостроти зору аж до відсутності. Да? Пароксизмальні порушення полів зору, можливі суб'єктивні відчуття в ділянці очних яблук, моргання, такі девіації, тобто відхилення від серединної лінії або від нормального положення як голови, так і очей, можливі у таких пацієнтів.